Одеським медпрацівникам, які борються з COVID-19, обіцяють виплатити 300% окладу за квітень у травні. Як повідомляють в одеській мерії, лікарі отримують гроші в повному обсязі, ну а поки медикам здійснюють доплати з міського і обласного бюджетів. Зокрема, в одеській мерії за березень виплатили 2,5 мільйони гривень. За квітень місяць 300%, які з державного бюджету, повинні отримати в травні. Ми свої всі виплатили. Зараз буде виплата за травень місяць в повному обсязі. Як тільки ми отримали кошти з державного бюджету, ми їх отримували через Одеський обладміністрацію, обласний бюджет. Це 2 мільйони 465 тисяч гривень. За березень місяць 203 працівника нашого КНП «Одеська інфекційна лікарня» отримали в повному обсязі.